У Дніпрі вже третій день триває пошуково-рятувальна операція у будинку, в який поцілила російська ракета. Під завалами ще можуть бути люди. Я нагадаю, 28 червня російська армія вдарила ракетою по житловому будинку у Дніпрі. Одна людина загинула, 13 поранені, серед них немовля. Зруйновані 4 поверхи цього будинку. І зараз з нами на зв'язку Юрій Яндульський, заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Від нього дізнаємося більше. Пане Юрію, вітаю вас. Вітаю. Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, як просуваються пошуково-рятувальні роботи? Що їх, можливо, ускладнює? Чи є якісь приблизні хоча б оцінки, коли взагалі може завершитися ця пошуково-рятувальна операція? Почну з того, що мама та син вийшли на зв'язок, ті, які вважалися безвісти зниклими. Добу ми з ними не могли зв'язатися, на щастя, з ними все добре. За цей час також вдалося ідентифікувати загиблу людину, нею виявилася 76-річна жінка. Щодо строків, пошуково-рятувальна операція ще буде орієнтовно до 3 днів проходить, тому що роботи ускладнюються, є загроза постійна обвалу конструкції, нашим рятувальникам зараз нелегко. Точно можу сказати, що сама операція пошуково-рятувальна буде тривати до тих пір, поки ми не знайдемо всіх людей. Угу. Відомо, що серед поранених немовля і вагітна є. Розкажіть більше про стан тих, хто нині, зокрема, в лікарні перебуває. Наскільки серйозні у людей поранення? Через атаку на Дніпро в загальному постраждало 12 людей. На зараз 5 з них знаходяться ще в лікарні. 7-місячне немовля вже виписали з лікарні. Під наглядом лікарів залишається вагітна жінка. Їй надається медична допомога в повному обсязі. А яку допомогу надано мешканцям цього будинку? Куди, наприклад, відселили тих, чиє житло зруйноване? За розселенням на зараз ніхто не звертався. Дійсно, ми можемо забезпечити всіх потерпілих, хто потребує розселення, але таких заяв не надходило. В загальному з самого моменту трагедії на місці працюють всі відповідні служби: Національна гвардія, Національна поліція, ДСНС, рятувальники. Долучилися до допомоги міжнародні організації. Вони надають продукти харчування та питну воду. Також надавалися відповідно і ковдри в нічний час людям. Психологи ДСНС, до речі, надали 45 людям психологічну допомогу. Також хотілося б сказати, що всі заяви від людей, яких потерпіло майно, знищено майно, вже відібрані відповідні заяви. Люди в рамках програми «Є відновлення» можуть скористатися і компенсувати собі втрачене або пошкоджене майно. Також можуть отримати відповідно сертифікати на нове житло, якщо воно не підлягає відновленню. В області діє програма підтримки цивільних родин внаслідок агресії, які втратили своїх близьких. Люди можуть отримати 300 тисяч гривень. Ну і розкажіть загалом про оперативну ситуацію в області станом на зараз. Чи були обстріли протягом доби? Які населені пункти постраждали, якщо вони були? Які наслідки цих обстрілів? Щодоби ворог тероризує Нікопольщину. Вчора ввечері Мирівська громада та місто Нікополь зазнали атаки дронами «Камікадзе». Після нічного затища вранці розпочався артобстріл по місту Марганець, Нікопольській громаді, Покрівській громаді. Також ворог спрямовував дрони «Камікадзе». Внаслідок цих дій ворога відбулося загоряння на полі з пшеницею. Близько 2,5 гектарів знищено врожаю. Люди вціліли, на щастя. Пане Юрію, дякую вам за інформацію. Я нагадаю, це був Юрій Яндульський, заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації.